Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Export Talks. Мене звати Роман Коржик. І сьогодні до нас на гостини завітав Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, доброго часу доби. Бажаю здоров'я. Дякую, що завітали на наше інтерв'ю. Дякую. Розпочнемо з актуального. В медіа, як завжди, повістка про переговори, мирний план, якісь підкилимні ігри. Що можете сказати з цього приводу? Це постійний процес, в якому ми перебуваємо вже 10 років. Якщо зараз виокремити багаторічну, скажімо так, оцю широкомасштабну фазу війни починати з 2014 року, то в принципі в переговори нас постійно намагаються завести. І в контексті треба подивитися просто-напросто, скільки сторін закидують ці наративи або ті пропозиції. Одні керуються прагматичними цінностями, інші користуються лобіюванням, скажімо, те, що використовує Російська Федерація, в тому числі і західних політиків, західні медіа тощо. І є ще категорія сторін, які перебувають в певній ілюзії. Тому що, коли ми говоримо про переговори, переговори – це позиції, які намагаються знайти шляхи вирішення проблеми. У нас проблема наступна. У нас є країна, терорист, держава, яка поставила собі за глобальну ціну, мету, як вони це говорять, закрити проєкт Україна. Тобто це є їхнє екзистенційне бачення, тобто це є їхня філософія розуміння нас як нації, як держави. І в даному випадку вони перебувають ще в цих ілюзіях, в тому, що ми залишилися в орбіті, скажімо, російської свідомості, напевно, так треба буде правильніше сказати, що ми є частина їх, і в даному випадку, так як вони це сприймають, я маю на увазі в Кремлі, саме еліту, певно, так, в тому, що українці це є, по великому рахунку, сепаратистський рух малоросів. І в контексті цієї історії вони намагаються відновити, як вони вважають, історичну справедливість і вийти на позиції Російської імперії, яка колись мала назву Радянський Союз. Добре, ми всі розуміємо, що це маячня. Скажіть, будь ласка, чому західні партнери не викликають Росію на перемовини і не говорять в лоб: хлопці, ну ви ж дурню говорите, ну що ви попридумували оці всі міфи про австрійський генштаб? Хлопці, ви ж самі розумієте, що це дурня. Чому з Росією не можна таким тоном спілкуватися? Можна, але для цього має бути чітке усвідомлення, по-перше, своєї позиції як держави, історичної минулості. І другий момент має бути відв'язка від глобальної економіки, де присутня Російська Федерація. Ні, а мене навіть, чому західні партнери такі наративи не використовують? Вони що? В даному випадку західні партнери виходять зі своїх інтересів. Зараз ми вже це можемо говорити відверто, тому що до 22-го року ми перебували також в ілюзіях, і ми вважали, що світ десь україноцентричний. Насправді, Захід себе поводив і в минулому столітті аналогічно. Якщо згадати навіть Радянський Союз і період Голодомору, як себе вів Захід, і як він зараз трактує ті чи інші позиції. І оця культура, оця манера, я її ще називаю інфантильно, вона, на превеликий жаль, ще залишилася в більшості країн Заходу, хіба що в нашій позиції нам достатньо, скажімо, саме один із найнадійніших партнерів я відношу в Британію. Оце все-таки є англосаксонська політика, позиція, культура, традиція, яку вони дотримують. І Борис Джонсон, який в даному випадку також зараз не самий популярний політик в Британії, але він продемонстрував цю культуру. Французи, вони в своїй манері працюють, як я це також визначаю, ізуїцьким методом. Але дивіться, давайте дійсно подивимося зараз з вами і на 14-й рік. І подивимося на цинічність, в тому числі наших партнерів, як вони оцінювали ризики, наші втрати нашої суб'єктності, штовхаючи нас на мінські переговори. Адже всі прекрасно усвідомлювали, розвідки працюють у всіх країнах світу і працюють достатньо добре, щоб викласти аналітику хорошу. Щоб зрозуміти, що в Криму не було зелений чоловічка, а це було без шифронів російська армія. Що були, відповідно, російські війська на території Луганщини, Донеччини тощо. Так? І в даному випадку Заходу було вигідно дуже
враховуючи все-таки масштаби Росії, її економічні можливості, її ресурсні можливості, підіграти їй і вивести оцю так звану формулу миру з тим, щоб Україну перетворити з унітарної держави на федеративну. Тому що Мінськ – це було саме про федералізацію України. І далі через гібридні інструменти і бутафорні конфлікти, ну, скажімо, спровоковані штучно, там, такі проєкти, в принципі, Росія має непогане вже напрацювання, сформувати, що в Україні йде громадянська війна, і таким чином поетапно її просто-напросто, ну, будемо так казати, захоплювати або брати під контроль. Тоді був троянський кінь Штайнмаєра, пам'ятаєте, план Штайнмаєра був, це теж була велика медійна історія, а зараз от в тому дискурсі медіа рухається, коментуючи мирні плани умовно Китаю, Бразилії, сватають Індію як посередника і так само присвячують увагу Ердогану, що от і Туреччина може бути посередником у переговорах. І всі довкола голуби миру. Ну, дивіться, тут вже враховуючи, що ми теж вже подорослішали, і нарешті ми мали би усвідомлювати, що політика – це річ цинічна. Тобто наша аудиторія має чітко розуміти, політика – це не благодійна річ. Колись так казала, що політика – це сама брудна справа. Ну, я не скажу, що саме брудна, хоча бруду вистачає, але це одна із самих цинічних діяльностей, які могла придумати людина. І ми повинні діяти десь дзеркально. Що нам ще потрібно навчитись робити, хоча зараз в цих умовах це надзвичайно складно, ми вигораємо і фізично, і емоційно. Війна – це річ, яка забирає дуже багато ресурсів, енергії, здоров'я, психологічного стану. Та? Але якщо певні процеси, ми говоримо про мирні, скажімо, певні ініціативи, ми повинні зі всіма ініціативами погоджуватися, але разом з тим просувати свої. І як приклад такий яскравий, ми можемо взяти одну із зараз проєктів – це зернова угода. І також було по-різному сприймалися ці ініціативи, але в кінцевому результаті зернова угода дозволила нам в момент розблокувати певну логістику. А станом на сьогодні ми за неї не згадуємо. Чому? Тому що ми змогли використати певні можливості і по великому рахунку 30% Чорноморського флоту відправити на дно Чорного моря і відігнати відповідно подалі. Тобто в даному випадку, як бачите, мирна ініціатива «Зернова угода» нам пішла в плюс. І... Добре, от якщо ви кажете, що Заходу, звісно ж, всього ми робимо всього ж Заходу, Захід боїться там розпаду Росії, якоїсь ще додаткової російської агресії. А чому Захід не грає в такому контексті, що Росія має бути класною і ліберальною демократією? Давайте дружити. Росія, що ти не можеш стати? Це ілюзія. Росія не може стати ліберальною демократією. Не може. Це ілюзія, тому що а чому? Захід бавився в початок 90-х років за період Єльцина. А в цей час НКВД, яке, в принципі, після розпаду Союзу почало по великому рахунку, інтегровуватися в нову владу. І якщо ви прослідкуєте історію становлення Путіна, ви ж побачите, що, в принципі, він достатньо непогано почав зростати по кар'єрі. Там спочатку повернувшись з Німеччини, потім там він очолював ФСБ там, в Ленінградській області, да, потім Собчака. Тобто, і подивіться, наскільки його грамотно заводили до влади. Тобто вичищаючи відповідно конкурентів з позиції з тих же самих лібералів, які були присутні. Це була така спеціальна КГБшна операція. Так, вона була. І причому я з дитинства такий був епізод. Я пригадую, що був школярем, по-моєму, середніх класів. Ну, це був 90 чи 91 рік, якраз перед путчем десь літо. Так, да, точно 91-й. Дід мене ще був живий, слухав ще на той час ворожі голоси, це на Волині. І там брали інтерв'ю одного такого КГБшника, який тоді теж так пропускав, каже, що скоріше всього Совєтський Союз розпадеться, але пройде там кілька десятків років, ми його возобновимо. От такий анонс. От мені це в пам'яті десь відклалося, ще заберу, да. І воно потім десь в 2014 році от, відновилося. Так? От, я тому про це так говорю. Я дійсно схильний вважати, що якраз КГБ, яке має інституційну пам'ять, дуже хорошу школу. Ворога треба оцінювати дійсно достойно. Це одна із самих потужних спецслужб. Вони дійсно цей проект почали інтегровувати, запустили. І в даному випадку, після приходу, скажімо, коли Путін вже став прем'єр-міністром, що відбулося в Росії? Відбулася серія терактів.
запустили оцю війну. Тобто Путін же став президентом по великому рахунку на крові свого ж, ну, скажімо, своїх же громадян. Хоча я вважаю, і народ Ічкерії все-таки це інша культура, інший народ. І до Росії, до росіян, ми говоримо, ну, взагалі ніякого відношення немає. Ну, власне, росіяни завжди будували свою політичну архітектуру на крові інших народів. Тобто купа підкорених народів в умовній сучасній глибинці Росії. Там Сибір, Урал, відповідно, Кавказ, це ж не російські народи, відповідно, їх продовж історії методично підкорювали. І в цьому сенсі, я думаю, світ це прекрасно розуміє. А скажіть тоді таке, що світу потрібно? Світу потрібен баланс, в якому Росія далі залишається КГБшною, чи світу потрібна перемога України, чи що взагалі тоді потрібно світу? Для початку світу потрібно повернутися до уроків після Другої світової війни. Тому що світ повторює ті ж самі помилки, які відбувалися перед напередодні, коли Гітлер, да, коли нацистська Німеччина почала, по суті, набирати оберти і почала діяти те, що робить Російська Федерація. Терор, етноциди і тому подібне. Світ реагував мляво, тому що комфорт, в якому проживає цивілізований демократичний світ, він, з одної сторони, це найвища цінність, яку хоче досягнути людина. Але, відповідно, комфорт, він і створює умови для популізму, і він, ну, дуже складно бути популярним політиком, тримаючи людей, відповідно, в страху. Люди ж хочуть чути добрі новини, популістичні, прості рішення. Ми ж не єдина нація, тому що нас дуже часто говорять, що ми падки на популізм. Та це схильні абсолютно всі народи світу, абсолютно практично світу, ну, можливо там... Ну так, в парламенти Європи повертаються популістичні праві та ліві партії, різноманітні альтернативи для Німеччини, там Дай Лінке, там і так далі, і тому подібне. Це якраз як тільки починають відповідно десь економічна криза чи відповідно якісь труднощі зіштовхуватися держави, то саме такі політичні сили і мають потім шанс. Тому що колись мав також таку цікавішу дискусію, коли в парламенті працював Руслан Сидорович, депутат Самопомочі, ну, інтелектуальна людина, ми дискутували колись і говорю, ти розумієш, критичне мислення – це енергозатратний ресурс, ну, процес людини. От навіть табличка множення, і от просто там 18 помножити на 2. От ви зараз на секунду, ви от відчуєте, якщо в своє тіло, що у вас починає напружуватись м'яз. Людина проста, ну, яка, скажімо, живе там від роботи, там, плюс якийсь там відпочинок тощо, вона приходить, її плюс вона хоче мати прості рішення, і переважній сьогоднішній от світовий тренд – це те, що суспільство переходить на так зване кліпове мислення. Це також от, читають багато, але менший відсоток, ніж, скажімо, 100 років тому. Так, якщо так. Ну, ми не говоримо про кількість людей, які вміли читати чи не вміли, але ми говоримо так в цілому в співвідношенні такому відсотковому. І воно, звісно, впливає на те, що формується оцей, навіть коли ми говоримо про голос більшості, а більшість – це не завжди люди з критичним мисленням, які можуть оцінити причинно-наслідковий зв'язок. Дивіться, голос більшості взагалі в світовій політичній культурі. Світова політична культура – це тисячі років. Голос більшості, будемо чесними, це 20 століття. До 20 століття ніякого голосу більшості не було. До 20 століття світом правили аристократії. І оцей злам, коли аристократії почали втрачати, він поступово ставався там... Англійська революція, Французька революція остаточно це все поламала. І саме після Французької революції пішов оцей висхідний шлях до демократії, коли маси почали захоплювати владу. Я не кажу, що масова політика – це щось дуже погано, і голос більшості – це щось кардинально погане. І ми повинні повертатися до засад антифранцузької революції і відроджувати аристократію. Я на цьому не наполягаю, я трошки про інше. Можливо, ми ще не звикли до демократії. Хоч світова цивілізація і мала демократію, наприклад, грецьких полісів, де, відповідно, якщо ти громадянин, ти йдеш на агору, ти береш участь в голосуванні, а якщо ти не береш участі, то тебе нагороджують таким терміном, як ідіот, так, відповідно. Можливо, як ви думаєте, можливо, ми просто ще не звикли до масової політики демократії, і масам потрібно набратися певного культурного і політичного досвіду, щоб бути більш критичними. Я вважаю, що у нас якраз у нас 30 років незалежності якраз і демонструє в тому, що ми демократична держава, яка проходила
пострадянські ще, ну, еволюцію, тому що покоління наших батьків і наше покоління, і вже подивіться наші діти, вони суттєво відрізняються, це еволюція. Але ми рухалися в демократичному просторі, якщо брати навіть за основу пострадянські держави, ми одна з небагатьох держав, яка, скільки ми вже маємо, 6 президентів. Ну, президентом України став наш з вами ровесник. Це один із таких, мені здається, показників, якість нашої політики. Звісно, вона дещо шкутильгає. Чому? Тому що ми були, ну, покоління наших батьків достатньо наївні і вірили в певний добрий захід, в добрий світ. А світ цинічний. І сьогодні ми от проходимо цей урок, який ми повинні зберегти, благо цифрові технології вже це дозволять. А не так, як минуле століття ми ж проживали трагедії, так? Голодомор тощо, але носії паперові, вони часто або могли згоріти, або вже через радянську пропаганду також відповідно трактуватися. Ну і плюс і ті ж самі переселення, які здійснювала радянська влада. Тощо, тобто те, що ми отримали в спадок, дуже важкий, ну, в плані гуманітарної історичних подій і трактувань. І відповідно це нам не дозволило сформувати оцю, як ми говорили, політичну монополітичну націю, яка станом на сьогодні все ж таки сформована. З демократією у нас все ок. У нас, можливо, поки що ми ще маємо зрозуміти, де є право, де є відповідальність і де є обов'язок. Оті баланси, вони, я думаю, вони вже формуються. Вони по факту в 22-му році продемонстрували, що ми себе недооцінювали насправді. І більше цього нас недооцінював світ. А тепер, якщо подивитися і масштабувати ті проблеми і виклики, які стоять перед нами, які ми сьогодні несемо, чи змогла би сьогодні так би Польща витримати? Чи та ж сама Німеччина? Чи та ж сама Франція? Вкупі так, окремо ні. І на секундочку, ці держави є в альянсі НАТО. І подивіться, наскільки там вже йдуть дискусії, якісь побоювання, хоча там більше політичних спекуляцій, як на мене. Тому що з Російською Федерацією можна справитись. Тому що я хочу все ж повернутися до вашого питання, чи світ боїться розпаду Російської Федерації. Я намагаюсь, наприклад, оцінюючи там, і відкриті джерела, і спостерігаючи за певними процесами, розділяю момент, роблять вигляд, що бояться. Ну, тому що нав'язують простим громадянам певні наративи, в які вони вірять. Перевірити ж навряд чи можливо. Розповідають там про ядерні держави і тому подібне. Що буде поганого, якщо, наприклад, Ічкерія буде незалежною республікою? Нічого. І з ким вона буде найбільше колаборувати в плані економіки, в плані політики? З Туреччиною. Ну, це посилить Туреччину. Це буде потім загроза в регіоні? Ну, мені здається, вона буде менше, ніж те, що Чечня сьогодні є в окупації Російської Федерації. Ну, і тим паче Ердоган намагається будувати тюркський світ, відповідно. Це, так. Я вважаю, що це хороший і правильний, справедливий світобудування, тому що це інша культура, ментальність, релігія, все, що хочете. І повірте, між нами і тюркським світом конфлікту бути не може. Бачу, Росія ж сама хоче багатополярного світу. Так хай Росія дійсно зробить Ічкерію незалежною, і Ічкерія буде мати колаборацію з Туреччиною. Що таке Росія? Тому що насправді, якщо от нас би потім переклали би російською мовою, ті ж самі росіяни, ті слов'янська ця частина, невеличка відсоток, яка проживе на території, бо її можемо не плутати з угрофінським. Мордвоє, називаємо це так, яких також чомусь вважають, що це Росія, ну окей, вони русифіковані, там, але це ж теж інша дещо нація, інша культура, інша ментальність, якщо ми вже це говоримо. Одна із таких, ну скажімо, яка, напевно, найважче буде піддаватися еволюції, ну навіть попри прогрес. Ми з вами бачили відношення до людей і в нас Бучі, тобто, ну, крім, ми бачили, як себе поводили представники буряти. Так, і відповідно ми бачили з вами, в принципі, от тих же самих схильність до насильства представників тої ж самої мордви, насправді. Тобто це є певна категорія, яка, з якою потрібно працювати по-іншому. Але разом з тим, якщо ми беремо те ж саме Бурятія, яка по великому рахунку ближче до китайської цивілізації, і яка б, в принципі, то, мені здається, було б абсолютно менш загрози, якщо б це формувалося певні світи, певні цивілізації, які
на певних економічних засадах і цивілізованих могли би вибудовувати правильні баланси в світі. І де би було би потім місце Кремлю, Російській Федерації? Ну, Російська Федерація, ось це ключове. Якби Росія дійсно була федерацією, то не було би проблем, щоб окремі такі автономні, майже незалежні республіки, як Ічкерія, Буряти, могли щось би своє створити. Вони б самостійно, без згоди Москви, комунікували би з іншими державами і встановлювали якісь економічні і культурні взаємозв'язки. Що в цьому поганого? Ну, тут взагалі абсолютно все прекрасно. Але ми ж чітко з вами питання, яке стояло. Тобто ми бачимо з вами, що ця імперія тримається на колаборації спецслужб і криміналу. З другої сторони, ми бачимо, що цивілізований світ також є вразливий для корупції. І те, що в нас називається корупцією, і те, що називається на Заході, це різні речі. Наприклад, «Північний потік-2», я вважаю, що це корупція. Чому? Тому що це був проєкт, який був здійснений через лобіювання в обхід інтересів інших учасників Європейського Союзу і нехтуючи безпековими позиціями стосовно іншої суверенної держави, тобто нас. Хоча попереджувалися Ангела Меркель і попередніми прем'єр-міністрами про те, як тільки закінчиться проект будівництва Nord Stream 2, розпочнеться широкомасштабна фаза війни. Нам розповідали наші колеги з Німеччини про те, що це виключно комерційний, до політики, безпеки жодного відношення немає. Хоча газ, енергетика, тобто будь-які економічні зв'язки, це також частина політики. Взагалі політика – це впровадження своїх, в першу чергу, економічних і потім вже інших інтересів. І війна – це частина політики. Тому в даному випадку ми чітко маємо також зафіксувати, що Німеччина, тобто принаймні з каденції Ангели Меркель, вона також несе відповідальність за те, якою є Російська Федерація. Вона несе відповідальність за те, що в свій час до азербайджанців, коли був конфлікт з вірменами, да, де з інтереси бенефіціаром тих же конфліктів насправді була Росія. А перед грузинами вони ж відповідальність. Тобто завжди Росія отримувала відповідні якісь плюшки. А умовні санкції, 14-й рік, жодних, ну дійсно, таких впливових рішень, які би потім убезпечили від широкомасштабної війни, цивілізований світ не робив не тому, що він чогось не знав або не здогадався. Були і розрахунки тому, що був цинізм, економічні відповідні інтереси. Канцлер Шрёдер, вибачте, ким він зараз? Яка в нього посада? Ну, власне, це доволі проросійський політик. Ну, проросійський, тобто політик, тобто який, по суті, лобіював інтереси Росії, в даному випадку, і сьогодні займає одну із ключових посад на наглядових радах, чи де? Газпрому, здається. Газпрому. Власне, та-та-та, я пригадав. Це... На секундочку, якщо б у нас посадити сьогодні будь-якого там політика, навіть в минулому моделі, ну, не будемо називати прізвище, в принципі, так далі, потім скажуть, що це ж корупція. Це ж, значить, відповідно, навішують такі ярлики. Ну і очевидно, ну тобто, ми повинні також розділяти, де корупція і де лобізм. Так, це різні, ну, різні але речі. Але шлях від лобізму до корупції, оця грань, вона зазвичай тоненька. Ну так просто вона просто якраз. Я вже корупцію вважаю, коли лобізм є нечесним. Оце тому, що це обманий шляхом, тому що відповідно економіка Німеччини присідає на стає залежною. А відповідно вона не може, вона втрачає по факту свою деяку суб'єктність. А звідси фінансуються такі лівоцентристські або, скажімо, ультраправі партії, наприклад, як Альтернатива Німеччини. Звідси перекручується взагалі здоровий глузд. Коли злочинця називають, вибачте, не злочинцем, коли жертві пропонують здатися і не осуджувати і тому подібне. Світ переживав по великому рахунку окупації тих ж самих держав. Чи хвилює світ сьогодні, наприклад, та кількість поневолених народів, які проживають, вимушені проживати в складі Росії? І чи проковтнув би цивілізований світ, якби не наш національний опір, наприклад, окупацію України? Проковтнув. Тому що ми з вами пригадуємо за декілька тижнів до початку широкомасштабної фази війни, яка кількість посольств залишила територію України. Оце якраз один із таких показових... Добре, тоді ще буде дуже важливе питання. Якщо з Європою ми приблизно розібрали, що Європа у співпраці з Росією якби допустила певні корупційні прецеденти, то мене зараз цікавить питання Китаю. Наскільки можна сказати, що Китай може вказувати Росії, що робити, а що не робити?
Я думаю, що 100% точно ні. Китай – це взагалі інша цивілізація. Я сам зараз з інтересом намагаюся її вивчити. Спілкуюся з деякими людьми, які там проживали, колегами, і, повірте, ми дуже мало знаємо про них. Ми не розуміємо, тому що це не держава, це цивілізація. Це інше трактування, це інша філософія, ну, в даному випадку. Але разом з тим, якщо ми зараз трошки вийдемо на примітивну, скажімо, в моєму контексті, моїх примітивних таких суджень, а Китай, який по великому рахунку сьогодні друга економіка в світі, да, і основні виробничі потужності знаходяться у них сьогодні в світі, то я думаю, що Китай має вплив не тільки на Російську Федерацію. Вказувати, що вона має робити чи не має робити, Китай діє, мені здається, по-іншому. Китай діє методом м'якої сили. І поведінка Росії, її позиція входить в орбіту інтересів Китайської Народної Республіки. А вони не сприймають демократичні, принаймні ми говоримо про комуністичну партію, бо по суті в нас є два розуміння Китаю. Це Тайвань і є комуністичний Китай, який по великому рахунку сьогодні намагається ліквідувати Тайвань як демократичну версію Китаю. Це теж, до речі, екзистенційне. Там не питання про територію, а саме от як ми говоримо про те, що от Китай має виглядати таким чином. І враховуючи, що Китай не сприймає демократію як взагалі систему існування цивілізації, ну, тобто він вважає, що це неефективно і це є, ну, скажімо, ну, це не їхня філософія, вони намагаються вибудовувати таким чином режими або впливати на державу, щоб мати взаємозв'язок з владами, які є стабільними, які не змінюються, так як, наприклад, змінюється в країні чи в демократичних державах. Їх влаштовує, наприклад, такий, як і Орбан, який вже скільки років є на тій же самій посаді. Тобто вони розуміють процес. А чому так? Звідки це в них? Це їхня культура. Це їхня, знову ж таки, це ідеологія комуністичної партії. Вона ж не змінюється, тобто може всередині щось змінюватися. І відповідно це їм дає можливість. Але я перепрошую, марксизм – це ж західна ідеологема все ж таки. Так. Як так сталося, що Китай, окрема цивілізація, прийняв західну ідеологему і сьогодні нею фактично керує своєю цією? Якраз і демонстрація в тому, про що, по суті, Маркс і очевидно сповідав. Тому що тут же ж дивіться позиція. Ми маємо унікальний досвід, коли Китай, заклавши ідеологію комунізму, тобто соціалізм, да, тобто, да, по суті, працює по ринкових правилах. Це такі ринкові комуністи, бізнес-комуністи. Так. Разом з тим вони діють по принципу планової економіки. І щоб сформувати її простіше і плюс тримати відповідно це все в балансі і нарощувати свої позиції, і бути відповідно в своїй ідеології антизахідним. Тобто вони дійсно працюють і посилюють ті режими, які є для них стабільні. Вони можуть бути там демократичні, псевдодемократичні. А Росія їм в плані ідеології, в плані в тому числі через корупцію, є абсолютно зрозуміло. Ну, я скажу наступне, якщо би Китай би завтра би хотів би окупувати навіть Кремль, для них це не складе жодної труднощі. Я вам більше скажу, їм не потрібно для цього застосовувати жодного пострілу зброї. Тобто корупція – це якраз один з тих моментів, коли вони можуть купити половину або і більшу частину кремлівської еліти і відповідно насадити ту культуру. І якщо Китай би поставив собі за завдання, що завтра Путін має просто залишити цей земний світ, це би... То так би сталося. Абсолютно. А як Китай насправді ставиться до України? Ну, відверто кажучи, наші стосунки з Китаєм, я не можу сказати, що вони є дружніми. Китай, очевидно, по-іншому дещо оцінює взагалі логіку. До речі, хороше питання, я маю відповідь, як держава з обмеженим суверенітетом. Це їхня позиція. Що стосовно України, держава? Стосовно, держава з обмеженим... І хто ж, на їх думку, обмежує наш суверенітет? Вони вважають, що Російська Федерація має право на це. Тобто вони оцінюють типу Росію як імперію, тобто в плані і Україну як частину оцього світу колишнього радянського. Що нам треба зробити, щоб змінити позицію Китаю стосовно нас самих, стосовно України? Очевидно, перемогти Росію. А є якийсь інший шлях?
Тому що перемогти Росію – це, знаєте, я не те, що зараз веду до того, що ми програємо. Ні, просто я веду до того, що це може бути вічна війна. Ну так, тільки питання інтенсивності. От, власне, так, що сьогодні є така інтенсивність, завтра буде менша, а через там 5 років знову інтенсивність рівня 22-го року, умовно кажучи, так? І от завжди будуть такі перепади, але війна буде вічна. І що нам тоді, якщо не перемогти Росію, що треба зробити для Китаю, щоб Китай по-іншому до нас ставився? Зараз я би, можливо, не зосереджусь, тому що мені здається, що різко ви нічого не зміните в Китаю. Очевидно, це треба працювати, мати можливість доступу до інформаційного простору Китаю. Він там закритий, і це буде проблемою. Але, очевидно, з ними проводити прямі комунікації, навчитися їхньої манери, їхньою мовою говорити. Це складно, але це, мені здається, це можливо. І таким чином просто-напросто використовувати ті варіанти, які ми можемо отримати від Китаю, виходячи з її геополітичних інтересів, і просто подивитись, де наші інтереси можуть співпасти з їхніми. Оце, я думаю, що більше, скажімо, реальний наша має бути дія і стратегія, це в тому числі і як Туреччина. Ми також з Туреччиною повинні працювати, в тому числі і з безпекових питань, тому що Туреччина має свої геополітичні інтереси, вони можуть зустрічатися і Ердоган, і з Путіним, і ми повинні на це абсолютно спокійно реагувати. Достатньо навіть те, що сьогодні Туреччина не пропускає через Босфор воєнні об'єкти, але разом з тим закриває очі на товари подвійного значення, і ми все одно розуміємо, що певні озброєння проходить через Чорне море. Але в нас є можливості сьогодні боротися за рахунок наших, скажімо так, дронів Магура В-5, і головне управління розвідки демонструє чудеса морських боїв. Я думаю, що цей процес нам треба нарощувати, але разом з тим нам потрібно також в стратегії, незалежно від того, скільки у нас зараз буде йти війна, зараз впроваджувати політику формування нового воєнно-економічно-політичного союзу, куди має входити Британія, куди має входити Туреччина, Балтійські країни, тобто з них більшість, як ви бачите, це країни НАТО, і відповідно ми, і формувати безпековий блок, починаючи від басейну Чорного моря, нашої території, яку ми тримаємо під контролем, так, для того, щоб спробувати зупинити цю ескалацію в подальшому. Так. Ну, бачите, Туреччина ніби наш виглядає як надійний союзник, бо Туреччині все ж таки муляє, що Крим російський. Для них це історично, це тюркський світ, для них це дуже важливо. Це значить, так? Що ми повинні цей наратив. Ми повинні цей наратив, так. Але з іншого боку, Туреччина, вона завжди подвійний потрійний агент, вона максимально за себе. І якщо Туреччині вигідно лобіювати, що Крим – це Україна, то Туреччина це буде, але так само Туреччина буде пропускати, як ви сказали, через Босфор товари подвійного значення, що буде вигідно Росії, відповідно. Колись були такі думки, що взагалі ідеальний військово-політичний союз – це Британія, Польща, Україна. Як ви ставитесь до цієї ідеї? І плюс Туреччина, так? Так, і плюс. Без Туреччини тут ніяк, так? А без неї ніяк. Це буде... не, скажімо, це буде неповноцінний. Це буде неповноцінний процес, тому що коли ми говоримо про цей союз, я ж сказав не тільки воєнний, я сказав воєнно-економічний, політичний. У Туреччини є проблеми з Євросоюзом. А цей союз, який ми можемо зараз... В Британії теж. В Британії, от розумієте. І це той момент, коли ми можемо Балтійські країни і Польщу використати в тому плані, щоб забезпечити або отримати ті преференції, які сьогодні ті країни не мають, в тому числі і для себе. Тобто тут ми шукаємо економічну вигоду і плюс безпекову. А враховуючи ризики і загрози, які несе з собою Російська Федерація, плюс їхній союз Іран, Північна Корея і Китай, цей союз наш, він стає вже більш необхідним, ніж політичною декларацією. І це про безпеку, економіку і нарощування, і, знову ж таки, стримуючі фактори. І коли ви задаєте питання, що ми можемо зробити, щоб Китай змінив до нас своє ставлення, оцей початок формування такого союзу, це якраз також змусить Китай по-іншому дивитись на Україну, ніж вона дивиться станом на сьогодні, як державу позаблокову, як вона зазначила, з обмеженим суверенітетом. Дивіться, наше інтерв'ю потрошку добігає кінця, але мене наостанок дуже важливе питання, яке я нікому насправді ніколи не ставив. Коли ми говоримо про військово-політичний союз України, Польщі, Туреччини і Великої Британії, я от вперше подумав, а інтереси Британії то в чому полягають? Британія, яка є європейською державою, але сьогодні по великому рахунку вона найбільше втратила і не отримала
те, що ми мали би отримати з моменту перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. І Британія сьогодні простіше, мені здається, в її політиці для того, щоб відновити свій геополітичний повноцінний статус в Європі, їй потрібно бути на, в основі створення нового і, скажімо, менш бутафорного або, скажімо, справжнього. Тому що, на превеликий жаль, в Європейському Союзі дуже багато бутафорних і інституцій, і по великому рахунку те, що ми бачимо загрози, які відбуваються сьогодні в політиці, в серії держав, які входять в Європейському Союзі, це знову ж таки призведе до того, що Європейський Союз, по-перше, наша війна буде також мати суттєвий вплив, буде створювати соціальні, політичні і економічні кризи. І це так чи інакше буде приводити до протистоянь, починаючи на вулицях, закінчуючи Європарламенті. І для Євросоюзу також буде зараз певним викликом, а чи зможе він витримати у ті загрози, виклики найближчих десятків років. І враховуючи от таке стратегічне планування, мені здається, буде раціональніше створювати основу чогось, яке може або потім підстрахувати і зберегти Євросоюз, або на основі нового можна створити новий союз, який буде правонаступником Європейського Союзу. Британія, яка має культуру, має досвід, має традиції, може відновити оцей, по суті, статус номер один у Європі. Ну так, Британія завжди будувала інституції, які були культурно на багато голів вище, ніж все, що знаходилось довкола. Якщо французька революція – це, умовно кажучи, чернь відрубала голову королю, то англійська революція – це джентрі, які побачили, що вони не мають полі... Ні, джентрі ще не були аристократією. Джентрі – це якраз була нова буржуазія. Да? І коли вони побачили, що вони фактично створюють економіку своїми грошима, бо вони вовною там торгували, коли вони це побачили і усвідомили, що вони не мають політичного представництва, то вони такі, гей, ми хочемо політичне представництво, і сталася велика англійська революція. Так. Аристократія, маю на увазі, британська політика – це якраз просто аристократія. Так, просто то була стара аристократія феодальна, а джентри – це нова торгово-економічна бізнесова аристократія, тому, відповідно. Так. Тому якраз цей союз – це якраз і є перспектива, і враховуючи, знову ж таки повторююсь, що світ, він все рівно видозмінюється, видозмінюється вплив економіки. Ми ж з вами ще не зацепили інтереси Півдня, в тому числі, так? І ви знаєте, що зараз і ОПЕК зараз є по великому рахунку в стадії турбулентності. В Індії є свої інтереси, ми про Індію. Ну, я думаю, ми про це поговоримо в наступних інтерв'ю. Думаю, ще буде можливість з вами зустрітися, тому що, як бачите, політика постійно розвивається, і ми не можемо в одному короткому 40-хвилинному інтерв'ю, так, ну, у нас такий ліміт, зачепити прямо всі обшари. Тому наразі я вам дуже дякую за приділений час. І хотів би вас ще попросити на хвилинку, буквально, у нас є така добра традиція, бажати нашим глядачам, читачам чогось хорошого, або цікавого, або конструктивного. Чого б ви побажали нашим глядачам? Перше, холодну голову. І старайтесь, скажімо, чи ми живемо в складний час, а не допускати, щоб емоції брали над вами гору. Особливо, якщо це мова йде про негативні емоції. Любові, любіть один одного, любіть тих, хто з вами поруч, тих, хто далеко від вас. І саме цей стан якраз і має стати в основі того, що ми маємо триматися і надалі купи. Пам'ятайте, якими ми були у 2022 році, і просто-напросто тягнути тягнути всі ті тягарі нашої війни, але в кінцевому результаті ми повинні здолати цю перемогу, і по-іншому ніяк. Але знову ж таки бажаю любові. Любові, розуму і спокою. Так, друзі, тож плекайте гаряче серце і любов, холодний розум і дуже чіткий розрахунок. Любіть Україну, донатьте на Збройні Сили України і до наступних зустрічей в ефірі.